журналісти багатьох національних десятків видань, а також представники громадської організації Вікімедія Україна, українським відділенням Всесвітнього фонду Вікімедія, а також наші запрошені гості, академік Національної академії наук України Віктор Тимофійович Гринченко, також віце-президент Академії наук Вищої школи України пан Максим Віталійович Стріха, праворуч від мене Лера Лауда, хто про неї не знає, є статті, до речі, про всіх присутніх тут, от за цим столом, є статті у Вікіпедії, тобто ви зможете прочитати детальніше про учасників. Лера Лауда, це її, так розумію, її літературний чи мистецький псевдонім, у Вікіпедії є справжнє ім'я, яка в нас, як користувач Вікіпедії, і як вона також може сидіти і по ту сторону, як кажуть, барикад, тому що вона є журналістом. От. І Євген Букет, який є зараз відповідальним за проєкт «Віки любить землю», який презентує цей проєкт, а також проєкт «Віки любить пам'ятки», який вже в цьому році, в минулому році закінчився, а в цьому році буде знову проведений. Серед нас є також члени правління нашої організації. Віктор Семенюк. Віктор, прошу показатися. От, також є Наталія Тимків. От, вона ззаду є, вона заступник голови правління організації. От, і ще з правління є хтось чи ні? Андрій Бондаренко. Про нього теж є стаття в Вікіпедії, до речі. Це композитор і відомий редактор Вікіпедії під псевдонімом А1. От, а також є кілька знайомих мені активних дописувачів до Вікіпедії. Ми зібралися з нагоди 9-ї річниці від створення першої повноцінної статті у Вікіпедії. Хоча повноцінною її назвати можна з натяжкою. Проте саме 30 січня уродженець Києва, який працював спочатку анонімно, а потім того ж дня під іменем Юрій Коваль, знаходячися в Японії, створив першу статтю «Атом». Як вона виглядала, ви бачите в тому матеріалі, який я роздав. От, і це два речення і 714 знаків. Так, відразу скажу, що на сьогодні ця стаття має статус доброї. В Вікіпедії є із 426 тисяч статей, які є на момент, є кілька сотень, які мають добрий статус доброї. І є ще такі особливо добрі статті, які називаються вибраними. Я кількість їх не пам'ятаю, можливо, там мені підскажуть. Так от, стаття «Атом» сьогодні є добра. Вона має 9 зображень ілюстрацій, розмір уже 55 тисяч знаків. І майже 500 редагувань було зроблено. Тобто в Вікіпедії зберігається 500, приблизно 500 версій цієї статті різної, різного часу. Зазначу, що у Вікіпедії зберігаються версії абсолютно всіх редагувань. Тому завжди можна подивитися, як стаття виглядала там 9 років тому назад, чи 3 дні тому назад. Всі редагування зберігаються окремо, хоча користувач бачить лише останні. Редагували цю статтю на той час 50 людей. Це, мабуть, ну хіба що, якщо не рахувати історію міст і сіл України, де було 100 тисяч авторів, як вважав покійний академік Тронько, то українську Вікіпедію, українська Вікіпедія сьогодні це, мабуть, найбільший колективний твір, от після цієї історії, яку я сказав, після цього твору, створений українською мовою. Того ж дня цей анонімний користувач створив статтю «Мільярд», яка виглядалася з двох рядочків, зареєструвався і створив ще кілька статей. Цікаво, що ці статті були відразу зв'язані між собою, тобто є таке поняття гіперпосилання. От, і далі, того ж дня, 30 січня, зареєструвався ще один користувач Іван. І наступного дня вони вже почали статті один одного виправляти, доповнювати. І таким чином була створена стаття «Коло», і тут такий каламбур, воно все закрутилося. Тепер, що стосується української Вікіпедії. Я розкажу спочатку про нашу Вікіпедію, який вона має стан, які чинники успіху і що нам заважає
рухатися далі. Цей листочок, який ви взяли, він двосторонній, тому прохання перевернути також на другу сторону. А сьогодні ми маємо 426 тисяч 800, ну може вже, це би я писав сьогодні. 900, вже за 900. Тобто, починаючи з нуля годин, до теперішнього часу створено, започатковано, скажімо, більше сотні нових статей. Це є за числом статей 14 місце в світі. Воно приблизно відповідає і кореспондує за якістю також Вікіпедії. Хоча, мабуть, за якістю ми трошки навіть вище, зважаючи на те, що є Вікіпедії, такі як в'єтнамська, яка створена здебільшого автоматичними програмами, так званими ботами. От тому за якістю ми теж високо. Ну і це є найбільша в історії взагалі людства енциклопедія українською мовою. Ми пам'ятаємо, що енциклопедія, українська радянська енциклопедія, це найбільша друкована досі, мала 46 тисяч статей. Ми маємо майже 10 разів більше. І у січні цього року щодня створювалося по 140 нових статей. Дуже важливий момент, це той, і основна думка, з якою я хочу виступити, і прошу довести це до ваших аудиторій, про те, що Вікіпедію може редагувати кожна людина. Кожна, яка є грамотна, знає граматику більш-менш, і яка має доступ до інтернету. І причому не лише редагувати, це знають багато хто, але і створювати нові статті, це так само легко. Всього в нашій Вікіпедії є 1 мільйон 300 тисяч сторінок. Це кожний користувач має свою сторінку, кожна стаття може мати сторінку обговорення. І є ще так звані шаблони, є правила, які так само опубліковані в Вікіпедії. Було зроблено 11 мільйонів 800 тисяч редагувань. Тобто в середньому на сторінку 9 редагувань, це за 9 років. За останній місяць, тобто з 1 по 30 грудня, січня, було в українській Вікіпедії 2200 редакторів, це ті, які зареєстровані так звані користувачі, які здійснили хоча б одне редагування. У нас є 26 адміністраторів, це так само люди зі спільноти вибрані. Вони так само працюють добровільно, без будь-якої оплати. Це ті люди, які мають право вилучати статті, які мають право блокувати вандалів. У нас є близько 200 людей, які мають право надавати редагуванням статус перевірено. Ви коли заходите в Вікіпедію, то бачите, що деякі статті є перевірені, а коло деяких написано неперевірена версія. У нас здійснюється щосекунди і в день, і вночі, ну в день, звичайно, трошки більше, вночі менше, 29 переглядів щосекунди. Це становить 100 тисяч щогодини, 2,5 мільйони щодня і 75 мільйонів переглядів на місяць. Це є 19 місце в світі. Ну трошки, звичайно, у грудні було 76 мільйонів, у січні буде менше через свята, десь до 70. Тепер, що стало такі чинники, які фактори зіграли основну роль в тому, що